тільки фінал. Останній фінал вози 14-15 років. Вагова категорія плюс 70. Прилач Олексій Полтава. Синій пункт Чмуль Назар Київ. Жовтий пункт. Остання сутичка 14-15 років. Після цієї сутички готуємося до офіційного відкриття змагань. Представникам команд через 10 хвилин вишикувати усіх спортсменів до поради. Розвивати усіх спортсменів. Закінчився перший раунд. Другий раунд змагання.